В третій частині цієї лекції про літургійне богослов'я, цієї другої лекції, говоримо про тих, хто відправляє літургію, хто є учасниками богослужіння. Зрозуміло, що з формальної точки зору є ті особливі церковні служіння, як єпископське, пресвітерське, диаконське, які є учасниками богослужіння. Але ми вже сказали, зауважили, що не тільки вони, а весь народ, всі християни, є також учасниками богослужіння. І ось саме з цього, якби не зверху вниз, а знизу до гори, ми і будемо це розглядати. Кожен християнин через таїнство хрещення і таїнство миропомазання, прийняття Святого Духа, поставлений на особливе служіння в церкві. Новизна церкви, новизна ось цієї нової спільноти, яка створена Христом, проявляється через спосіб входження до цієї спільноти, тобто як ми приєднуємося до цієї спільноти. В Євангелії хрещення розглядається як нове народження. Саме такий образ хрещення як народження до церкви. Народження. Христос говорить в бесіді з Никодимом, що хто народиться від води і духу, не може увійти в Царство Небесне. І ось це така ідея нового народження покладена в основу того, що, як ми розглядаємо хрещення. Також в православній традиції, в православному богослужінні для хрещення ще є дуже важливою символіка уподібнення смерті і воскресіння Христовим. Через хрещення ми стаємо причетними до цієї тайни Христа, до тайни смерті і воскресіння Христа. І ось образ смерті і образ народження, вони дуже близькі є. Тому що часто і смерть розглядається як це перехід, як народження до чогось, до нового етапу. Так само і народження дитини в цей світ, це теж є перехід її із одного етапу життя ось в новий етап життя. Тому і хрещення має в собі ці два поєднання, цих двох епітетів. Як народження і як смерть. Відкладання старої людини і початок життя нової людини. Сьогодні практично всі православні хрестять своїх дітей, але, на жаль, дуже рідко хто осмислює хрещення у своєму власному житті. Тобто сьогодні хрещення фактично випало із літургії церкви, якою воно було раніше. Тобто коли проводиться хрещення, то, як правило, приймають участь в цьому таїнстві тільки сім'я, можливо, близькі друзі цієї родини, цих батьків цієї дитини. І цим обмежується коло учасників хрещення. Хоча в давній церкві хрещення обов'язково було святом для всієї спільноти. Воно відбувалося в зібранні всієї громади, це було публічне в сенсі для церкви, для всієї церкви подія, святкова подія, хрещення відбувалося не в будь-який день, а в особливі дні, такі як Велика Субота, приурочена до Пасхи, або вже такі дні, як дітей Візантії хрестили, наприклад, в Лазареву Суботу, перед входом Господнього до Єрусалима. Також наше богослужіння містить на собі сліди практики звершення хрещення напередодні великих свят Різдва Господнього і Богоявлення. Колись в давнину це було одне свято, Різдво і Богоявлення святкували в один день, пізніше воно розділилося. І також ось хрещення було призначено до цих днів. Тому що хрещення – це велика радісна подія. І звершувалось напередодні праздників, напередодні таких свят, щоб підкреслити, що людина, яка приймає хрещення, вводиться в тайну поєднану із великою радістю, в тайну містичних глибин, бо кожне свято, таке велике, як Пасха, через Різдво, відкриває ось великі глибини богослов'я церковного, досвіду церковного, досвіду цього життя з Богом. І водночас це ті свята, які дають людині основу для великої радості. Сьогодні, коли хрещення перестало бути літургійною справою, фактично перетворившись на справу приватну, то можна роками старанно відвідувати церкву і жодного разу не бути присутнім ні на одному хрещенні і не знати, як це хрещення відбувається. І ось як наслідок, то і своє життя християни, на жаль, не часто
розглядають у зв'язку з їхнім хрещенням. Тобто, в такому зв'язку, до чого зобов'язує хрещення, що нового відкрилося у хрещенні мені, як людині, які покликання, які дари людина отримала в хрещенні. Все це, на жаль, не дуже часто осмислюється. На відміну від такого так званого шкільного богослов'я 19 століття, коли в схоластичних категоріях розглядали хрещення передусім як відкуплення первородного гріха, отець Олександр Шмеман в літургійному богослов'ї, яке стосується хрещення, зокрема в своїй книзі «Водою і духом» про таїнство хрещення, намагається повернутися до традиційного такого давньоцерковного осмислення хрещення в контексті тайни смерті Воскресіння Христа. І він доводить, що хрещення – це є дар смерті Воскресіння кожному з нас. Саме цей дар – це є тим, що можна називати благодаттю хрещення. В хрещенні, як він пише, істинно реалізується смерть і Воскресіння Христа, як Його смерть за мене, а тому і моя смерть у Христі, і моє в ньому Воскресіння. Цей образ смерті Воскресіння Христа підкреслюється під час хрещення і в молитвах, які читаються при цьому хрещенні, зокрема в Єктенії. Цей образ підкреслюється також в самому способі, яким звершується хрещення у візантійській православній традиції. А саме хрещення через занурення охрещуваного у воду. Не через окроплення чи омивання, а саме через занурення. І ось коли води, коли людина занурюється в воду, води замикаються над людиною, це є образ смерті, як людина сходить під воду. І як людина встає з води, це є образ воскресіння. Тобто ця ось символіка занурення, вона пов'язана із тайною смерті Воскресіння Христа. Також літургійне читання в православній традиції з послання до римлян якраз і говорить про цей взаємозв'язок із смерті Воскресіння Христовими, де апостол Павло в цьому уривку із послання говорить, що всі ми, які хрещені в Ісуса Христа, хрещені в Його смерть, щоб так само, як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми ходили в оновленому житті. Апостол Павло підкреслює, що як Христос помер один раз для гріха, тобто не кілька разів, не потрібно кілька разів помирати Христу за наші гріхи. Він помер один раз для гріха і більше не помирає, він воскрес для життя, яке вже не підвладне смерті. Так говорить і ви, християни, вважаєте себе бути мертвими для гріха, а живими для Бога. Тобто так, щоб ми жили, творячи заповіді Божі, творячи ось ці добро, нові діла, виявляючи нове життя через нашу причетність до цієї тайни, до тайни смерті Воскресіння Христовими. Отець Олександр Шмеман також був переконаний, що через таїнство хрещення людина відновлює своє покликання бути царем, пророком і священником в цьому світі. Ідея про вірян як царів і священників побудована на першому соборному посланні апостола Петра, там, де апостол називає християн царським священством. І ось так само і Миколай Афанасів, протопресвітер, автор ідеї євхаристійної еклезіології, той, хто розвинув євхаристійну еклезіологію, також наголошував на тому, що в церкві всі є поставлені на царсько-священницьке служіння. Такою першою людиною, яка мала бути царем, пророком і священником, був Адам. Після гріхопадіння дари людини були спотворені, але не знищені до кінця, і відновлені вони у житті нового Адама Ісуса Христа. Ісус Христос також сповнив в собі служіння царя, пророка і священника. І це є надприродна така, точніше, навіть не надприродна властивість, а та, яка була закладена і спотворена, але ось через Христа вона може бути дарована і кожному з нас. Тобто, коли ми через хрещення поєднуємося з цією тайною смерті Воскресіння Христа, коли ми, за словами «всі, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися», як ми співаємо після хрещення, то ми приймаємо на себе оце відновлення цих покликань.
людина знову стає такою, яка може сповнювати в своєму житті ці служіння, бути царями, пророками і священниками. Що таке царське служіння вірянина? Царське служіння – це сила і влада, які даровані Богом, відображають його владу. Але потрібно ще також зауважити, що бути царем, відповідно до того, як Бог царює в світі, це означає також піклуватися про те, над чим ти поставлений царем. Цар царює не тоді, коли він приймає почесті. Цар сповнює своє царське служіння тоді, коли він дбає про своїх підлеглих, дбає про те, що від нього залежить. Оце є основна властивість царя. Тобто людина як цар означає, людина є добродійником землі. Друга істина про людину, що людина є царем, але царем упалим. Занепалість людини через гріх означає втрату царськості. І ось замість того, щоб бути священником творіння, людина через гріхопадіння перетворюється на раба творіння. Людина стає залежною від творіння. Це яскраво показано в біблійному цьому оповіданні про гріхопадіння, коли і земля вже не підкорюється людині, а буде всяку сорну траву ростити для людини, терня і волчці, як слов'янською мовою, буде зростати. І людина виходить в світ, вона потребує одягу, як кожені ризи надягає Господь людині, коли виганяє її з раю. Тобто потрібен захист людині від того світу, в який вона йде. Таким чином, замість того, щоб бути царем, через гріх людина стає залежною від цього світу. І ось третя істина – це та, що стосується відкуплення. В Христі відновлюється покликання людини, відновлюється справжня природа людини. І знову людина стає царем. Вияв богословського ствердження царськості можна побачити не тільки в хрещенні, а в інших богослужіннях церкви також. Так, зокрема, ось в літургійному богослов'ї отця Олександра Шмемена зазначається, що, наприклад, під час хрещення води, коли читається молитва над водою на Богоявленні, чи під час таїнства хрещення також, весь Всесвіт, вся Вселенна знову вручається людині як Божий дар, як царство її. Ствердження ось царської гідності людини – це є основою для позитивного характеру справжньої православної духовності. Духовності, яка укорінена в радості, яка полягає в прийнятті і ствердженні. Тобто не в страху, не в відмові, не в запереченні, а в прийнятті і ствердженні доброго, в радості як основній ознаці життя. Людина як цар здатна переживати віру в Бога і взагалі буття як невимовну, невичерпну радість. Отець Олександр про це пише так. Першим плодом відновленої в нас царськості є те, що ми не тільки можемо, але в духовному сенсі і маємо, знаходячись в цьому гріховному світі, радіти його добротності і зробити радість, подяку, усвідомлення добротності творіння основою нашого власного життя. Що попри всі відхилення, зламаність, все зло, ми маємо відкривати онтологічну добротність та покликання людини і всього, що існує, і що було даровано їй, як її царство. Але щодо царськості ще потрібно зауважити, що Христос відновив царське достоїнство людині через хрест. Христос – це є наш цар, і водночас це є той цар, хто розіп'ятий. Царськість Христа, Ісуса Христа, невід'ємна від хреста. В Христі Христовому відкривається нам зміст цього царства і дарується його сила. Друге покликання людини – бути священником. Вірянин як священник – це теж те, що було даровано людині від початку, даровано при творінні, спотворене в гріхопадінні і відновлення в Христі. Призначення священника – що таке священник? Це той, хто приносить жертву. Слова священник, жрець – це є, власне, синоніми, такі повні синоніми. Тобто той, хто приносить жертву. Той, хто якби посередник між Богом і творінням, освятителем життя. І приносити жертву – це було властиве людині від початку.
природна царськість людини знаходить сповнення своє в священстві. Людина приносить Богові жертву не тільки тоді, коли відчуває потрібність якось відкупити певний гріх, бо є жертви за гріх. Людина приносить Богові жертву також тоді, коли хоче прославити Бога. В Святому Письмі ми зустрічаємо дуже важливий образ жертвоприношення після потопу. Коли після потопу Ной і його сім'я виходить з ковчега на землю, перше, що робить Ной, це він приносить Богові жертву. Він не приносить Богові жертву за гріхи. Він приносить Богові жертву як подяку за те, що він вийшов, що потоп закінчився, він вийшов на землю. Тож в жертві є такий аспект подяки, також певного зречення. Людина приносить Богові якісь дари, від яких відмовляється сама, приносить Богові щось в дар. І відповідно до Біблії, ще до Старого Завіту, в дар Богу приноситься найкраще. Якщо це стосується жертв в храмі старозавітному, то приноситься найкраще ягня, наприклад, найкраще тварина зі стаду. Та тварина, яка приноситься в жертву Богові, має бути без вади, без якогось недоліку. Тобто Богові приноситься найкраще. В християнському богослужінні, ось, зокрема, на їхтеніях, дуже часто лунає таке прохання самих себе, один одного і все життя наше Христобогові віддамо. В християнстві немає кривавих жертв і немає потреби в тому, щоб приносити різні ось ті криваві жертви, що були образом, відповідно до богослов'я новозавітного, були образом жертви Христової. Христос приніс за нас жертву Отцю, жертву один раз і назавжди. І тобто тепер вже не тільки якась частина життя, але все наше життя може стати жертвою Богові, коли ми присвячуємо Богові своє життя, коли ми все, що робимо, робимо заради Господа. Тоді ось людина сповнює своє царське служіння. І, зокрема, в євхаристійному богослужінні також людина, кожна людина як священник творіння, як ось носій царського священства, бере участь у спільній відправі богослужіння і через діалогічні молитви разом із пресвітерами і єпископами підносить Богові жертву хвали і подяки, приймаючи від Бога ці євхаристійні дари, які також приносить Богові хліб та вино, приймає для освячення, для поєднання з Господом Богом. І людина як пророк, третє служіння вірянина, в творінні людина покликана бути не тільки царем і священником, а й пророком. Це також дар, який був спотворений через гріхопадіння і відновлений у Христі. Під пророцтвом потрібно розуміти тут не таке хибне розуміння, яке часто сьогодні розповсюджене серед людей, як пізнання майбутнього. Пророк – це не той, хто знає майбутнє. Пророк – той, хто звіщає волю Божу. Той, хто, по-перше, може розуміти волю Божу, бачити або чути, усвідомлювати, до чого кличе Бог, і сповіщати, являти цю Божу волю. Являти її не тільки через слова, які промовляє, але через самий спосіб свого життя, через дії свої. Тож в такому сенсі пророками також покликані бути всі християни. У Христі нам знову дарована можливість і здатність пізнавати волю Божу і чинити цю волю Божу, проявляти цю волю Божу. Ось таким є Божий народ, народ, який відправляє літургію. Народ царів, священників та пророків. До цього народу однаково причетні віряни, диякони, пресвітери і єпископи. Але, крім цього загального покликання, в церкві існують ці особливі служіння, диаконське, пресвітерське і єпископське, і під час літургійної відправи кожне служіння має свої особливі завдання, свої особливі функції.